Зовсім невеселим видався День Святого Миколая для приватного підприємця Родіона Хірлюка. В ніч з 18 на 19 грудня він прокинувся у своєму ліжку від того, що хтось приставив до його голови дуло автомата. В дом вошло 7 чоловік з автоматами, в костюмах чорних, в кросовках. Зайшли дуже тихо, дуже підготовлено. Сложилось впечатлення, що за нами слідили мінімум кілька днів. Все підготовлено було. Вскрыли окно, приехали с лестницы, заблаговременно там подготовили проход в заборе, так, чтобы не видела, не слышала их собака. Зашли по-тихому. Родіон Якович розповідає, люди з автоматами проникли на перший поверх, де спали старенька бабуся та його донька, яка, до речі, перебувала на останніх тижнях вагітності. Двоє чоловіків залишилися із ними, решта піднялася до його спальні. На питання, чого вони хочуть, відповіли – грошей. Аби вберегти життя та здоров'я родини, Родіон Якович сказав, де знаходяться цінності та коштовні речі, в сподіванні, що люди з автоматами заберуть все і підуть. Але він помилився. Вони сильно мучили, издевались. Самое обидное вот то, что из-за чего у меня проблемы над женщинами. Душили. Били по почкам, били по спине. Да. А в ваших глазах, несмотря на то, нет, они растянули всех по разным комнатам. Видимо, хотели, вот, чтобы наши слова были не согласованы, и душили. Родіон Хірлюк говорить, він не бідна людина. І з перших днів проведення АТО допомагав військовим Збройних сил України. І хто міг скоїти подібне, може тільки здогадуватись. Я на 99,9% уверен, що це були бойці каких-то підрозділень. То ли батальйони добровольчі, то ли вооружені сили, да? Одна десята або одна сотая процента, тільки що це не вони. Родіон Якович одразу ж звернувся до правоохоронних органів та військової комендатури. Наразі триває слідство, тож коментувати будь-що поки відмовились. А питань, на які належить відповісти, чимало. Чому ніхто нічого не робить? Чому? Чому по вулиці Дніпропетровській, в сторону Дніпропетровської, їдуть автомобілі з мебелью? Автомобили с телевизорами, да? Что делают бойцы вооруженные на новой почте? Почти все из них свои зарплатные карточки оставили дома семьям. Что они отправляют? Какие покупки? Какие подарки? В свою чергу чоловік запевнив, що й досі залишається патріотом України і надалі допомагатиме українцям, які на передовій захищають незалежність його держави.